Підкуп виборця, згідно Кримінального кодексу України, віднесено до тяжких злочинів. Стаття 160 Кримінального кодексу України. Покарання за нього до 2 років в'язниці для тих, хто бере, і до 7 років для організаторів підкупу. Співучасниками злочину є також ті, хто незаконно фінансує виборчу кампанію. Той, хто бере гроші, так само є суб'єктом цього злочину, як і той, хто дає гроші. Людина, яка отримує гроші під час виборчої кампанії, має серйозні перспективи отримати до 2 років обмеження волі. Ті люди, які організовують виборчі мережі з купівлі виборців, з оплати виборчої агітаційної роботи, ризикують отримати до 7 років ув'язнення. Це серйозно. Наша мета полягає в тому, щоб зараз здійснити превенцію, серйозну превенцію подібних злочинів і правопорушень. Ми дуже зацікавлені не в тому, щоб якомога більше людей отримали санкції чи отримали в своїй біографії те, що він судимий за кримінальною статтею. Ми зацікавлені, щоб абсолютна більшість наших людей, наших громадян, часто патріотичних, часто дуже з принциповою громадянською позицією, але які привчені були до виборчих кампаній, в межах яких платять гроші, щоб вони на сьогоднішній день усвідомили наступне. Під час виборчої кампанії фінансування можливо виключно з 2 джерел. Першим джерелом є державний бюджет України, через який фінансується обов'язкова реклама кандидатів на пост президента через центральні засоби масової інформації, через місцеві засоби, якась інформаційна продукція щодо кожного кандидата в президенти, і обов'язково фінансуються члени виборчих комісій. Все інше фінансується з виборчого фонду кандидата на пост президента України. Також Іван Варченко говорив про недопустимість штабних сценаріїв, коли політична партія на період проведення виборчої кампанії водночас найматиме на роботу тисячі громадян, навіть із оформленням трудових угод. У таких технологіях вбачатимуться очевидні ознаки підкупу виборців. Обліку тих звернень було внесено близько 1200 звернень в цілому по Україні. І, відповідно, 48 з них були кваліфіковані як ті, які мають ознаки кримінального правопорушення і по яким було розпочато, які були внесені ЄРДР, і розпочато кримінальне провадження. З них 48, рівно половина, 24 тих, які стосуються підкупу виборців. З усіх 1200 повідомлень є повідомлення стосовно всієї десятки, скажімо так, соціологічних лідерів сьогоднішніх виборчих переговорів. Цілодобово у нас діє ситуаційний центр, який постійно моніторить оперативну обстановку в регіоні на предмет виявлення правопорушень, пов'язаних з проведенням передвиборчої агітації, провокаційних ситуацій тощо. Нами реєструються всі звернення громадян, а також ті факти, які ми самостійно виявляємо, моніторячи інтернет-ресурси та інші засоби ЗМІ. Також поліція Миколаївщини тісно співпрацює з громадською обережною опорою. Вже маємо певний механізм обміну інформацією, системно проводимо зустрічі з представниками цієї організації і з обговоренням поточних питань. І для нас важливо забезпечити законне право людини на своє волевиявлення. Будь-яке фінансування з виборчого фонду може здійснюватися виключно, підкреслюється слово, виключно в безготівковій формі. Будь-які оплати готівкою неможливі, незаконні, вони конкретно заборонені 64 статтею, частиною 6 Закону України про вибори президента. Будь-які процедури агітаційної роботи в форматі виборчої кампанії мають відбуватись виключно на волонтерських засадах. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.